Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Ліна Гаврілів. Сьогодні 15 жовтня 2016 року. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі новини з України, інтерв'ю з лідером гурту Madheads Вадимом Краснооким, учасником Монреальського українського фестивалю, та релігійну рубрику Української католицької церкви в Монреалі. В програмі «Духовне слово» патріарха Святослава з нагоди освячення відновленої церкви Святого Іллі в Бремптоні, що недалеко від Торонто, яка повністю згоріла 2 роки тому. В рамках відзначення 125-річчя перших поселень українців у Канаді ми продовжуємо подавати музичні записи з Канади і, зокрема, з Монреаля. «Зоря» – вокально-інструментальний ансамбль монреальських українців 70-х років. Склад колективу – Любомира Ковальчук, головна солістка, клавішні, Ярослав Гудзьо, гітара, Кевін Конолі, ритм-гітара, бас-гітара, клавесин, клавішні, Петро Марунчак, барабани, перкусія, Леся Зінько, перкусія. Ансамбль виконував хіти сучасної України та українські народні пісні у власній обробці. – У 1973 році в Монреалі вийшла платівка «Гігант» Любомира, куди ввійшло 12 композицій. В усіх – вокал Любомири Ковальчук. Надалі співачка почала виступати сольно. Хоча у запису її наступної платівки приймали участь 2 учасники «Зорі» – Ярослав Гудзьо та Петро Марунчак. Згодом Любомира Ковальчук зосередилася виключно на англомовній музиці і стала однією з найпопулярніших співачок Канади, хоча завжди підкреслювала своє українське походження. Відкриваємо програму піснею, що написана у 1968 році. «У Карпатах ходить осінь» на слова Андрія Фартушняка, музика Левка Дудківського. Співає Люба. У Карпатах ходить осінь, піснею трембіти. А як серце моє хоче знов тебе зустріти. Високим плаєм, а як серце моє хоче знов тебе зустріти, ти повернешся до. Українська народня каса на службі своїм членам і громаді. Бу-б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 
папа. З яким великим задоволенням вітаємо на світ новонароджених дітей. Яка радість і щастя для батьків, бабців, дідусів і цілої родини. Українська народня каса пропонує реєстрований ощадностевий навчальний план. Один із найкращих способів забезпечити кошти на вищу освіту ваших дітей. Цей план є вигідний тим, що прирости ростуть без податків. Крім того, держава додає 20% до вашого річного внеску. Цебто, коли б ви поставили 2000 доларів у план, держава додасть 400 доларів. Кошти вищого навчання кожного року зростають. Чому не забезпечити дітям вищої освіти? За додатковими інформаціями зверніться до нас на телефон 727-9456. Experience Oktoberfest on one of the world's best beaches. Germany's world-famous beer festival is coming to Cuba at Breezes Veradero Resort. Ein Prost, Gemütlichkeit! Celebrate Oktoberfest month exclusively at Breezes Veradero with live performances, authentic German cuisine, and oompas of fun. Stay between October 3rd and 30th. All Oktoberfest activities are included in your stay. Book your all-inclusive Breezes Veradero Resort Oktoberfest getaway now, online or through your travel agent. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України, основні теми сьогоднішнього випуску. Український день у ПАРЕ, дві резолюції. Порошенко запропонував прем'єр-міністру Канади синхронно ратифікувати угоду про зону вільної торгівлі. Збірна України обіграла команду Косово і здобула першу перемогу у відборі Чемпіонату світу 2018 року. У звіті Парламентської асамблеї Ради Європи про порушення прав людини в анексованому Криму і непідконтрольних Україні районах Донбасу вказано, що відповідальність за ситуацію має нести Росія. У середу ПАРЕ на основі звіту схвалила дві резолюції щодо українського питання, ухвалили у Страсбурзі. Одна про наслідки російської агресії, а друга про права людини на українських територіях, які нині не підконтрольні уряду України. Парламентська асамблея Ради Європи також розглянула і ухвалила поправки, які пропонувала українська делегація. Зокрема, якщо до обговорення резолюції один із документів проходив під назвою «Політичні наслідки конфлікти в Україні», то після обговорень назва була змінена на «Політичні наслідки російської агресії в Україні». Асамблея засуджує незаконні вибори до Думи, організовані 18 вересня в окупованому Криму, і вважає їхні результати недійсними. У другій резолюції більше йдеться про права людини на українських територіях, які нині не підконтрольні уряду. У цьому документі наголошено, що анексія Криму та вторгнення російських збройних сил на Донбас порушують міжнародне право та принципи Ради Європи. Президент Франції Франсуа Оланд готовий взяти участь у переговорах щодо Донбасу з лідерами Росії, Німеччини та України в найближчі дні. Як повідомляє Reuters з посиланням на адміністрацію президента Франції, Оланд сподівається, що найближчим часом визначить дорожню карту з кроками, які допоможуть повернути Україні контроль над своїм кордоном з Росією. Згідно з повідомленням, Оланд також говорив з президентом України Петром Порошенком раніше в той же день. Як повідомляв Уніан, канцлер Німеччини Ангела Меркель, Оланд і глава Російської Федерації Володимир Путін провели 12 жовтня телефонну розмову, якій відзначили важливість виконання Мінських угод і домовилися активізувати консультації в різних форматах. Зазначається, що така зустріч може відбутися найближчим часом у Берліні, однак конкретної дати не вказано. Останнього разу особиста зустріч чотирьох голів держав Петра Порошенка, Ангели Меркель, Франсуа Оланда та Володимира Путіна відбулася 2 жовтня 2015 року, а телефонна – 24 травня 2016 року. Президент Росії Володимир Путін заявив, що без реалізації політичної частини Мінська-2 врегулювання ситуації на Донбасі не буде. Про це він сказав на форумі «Росія зовет», передає Уніан. За словами Путіна, українська влада повинна впровадити надання особливого статусу Донбасу. 100 разів говорив, що ми не можемо за київську сьогоднішню владу внести зміни до Конституції, що є ключовим фактором. Ми не можемо за київську владу імплементувати вже прийнятий Радою закон про особливий статус управління на Донбасі. Він же не реалізується до сих пір, хоча написано в Мінських угодах в найкоротші терміни – це
зробити, сказав Путін. За словами російського президента, обстріли на Донбасі не мають впливати на процес виконання Мінських угод. Також президент Російської Федерації поскаржився, що Україна не йде на прямі контакти з бойовиками. Якщо хтось дійсно хоче виконання цих угод, потрібно впливати на всі сторони конфлікту, перш за все на київську владу. Що заважає, я не розумію. Без виходу на політичні домовленості нічого не буде просуватися, додав Путін. Раніше повідомлялося, що представник ОБСЄ у тристоронній групі закликав реалізувати Мінські домовленості до кінця року. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Президент України Петро Порошенко запропонував прем'єр-міністру Канади Джастіну Трюдо синхронно ратифікувати парламентами обох країн угоду про зону вільної торгівлі, підписану 11-12 липня. Про це президент заявив під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Канади, повідомляється на сайті глави держави. Крім того, Порошенко та Трюдо домовилися про підписання найближчим часом угоди про співпрацю в галузі безпеки і обговорили умови активізації діалогу щодо лібералізації візового режиму між Україною і Канадою. Нагадаємо, наприкінці вересня уряд Канади вніс на розгляд парламенту угоду про вільну торгівлю з Україною. Головне управління з питань міграції Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації офіційно підтвердило, що Віктор Янукович перебуває на території Росії на підставі наданого йому тимчасового притулку. І про це відомо Генеральній прокуратурі. Про це заявив Інтерфакс Україна адвокат екс-президента Віталій Сердюк, посилаючись на датовану 29 вересня відповідь управління МВС Російської Федерації на його запит. Сердюк зазначив, що Генпрокуратура України обґрунтувала відсутність просування у розслідуванні справи Майдану проти Януковича відсутністю доказів перебування його на території Росії. І цим же були мотивовані відмови у проведенні його допиту, очних ставок з теперішніми вищими посадовими особами України, неможливість передання справи Майдану до суду. Як відомо, згідно звіту Державної служби фінансового моніторингу України, екс-президент Віктор Янукович і його оточення, можливо, причетне до розкрадання майже 200 мільярдів гривень державних коштів, тобто більше 10 мільярдів канадських доларів. Футбольна збірна України зіграла з командою Косово із рахунком 3-0 у рамках відбору на Чемпіонат світу 2018 року. Через політичні причини українці проводили домашній матч у польському місті Краків. На матчі були майже порожні трибуни, оскільки кількість глядачів обмежили до 1000. Перший гол у грі забив Артем Кравець на 31-й хвилині. У другому таймі українці забили ще два м'ячі. Андрій Ярмоленко відзначився на 81-й хвилині, а ще за кілька хвилин на 87-й третій гол забив Руслан Ротань. Це перша перемога для Андрія Шевченка як тренера збірної. Наступний матч відбору команда Андрія Шевченка проведе 12 листопада в Одесі проти збірної Фінляндії. Зустріч з Україною була одним із перших офіційних матчів косовської команди. Остаточне рішення про те, що Косово братиме участь у відбірному турнірі Чемпіонату світу, ухвалили лише в травні. Оскільки Київ не визнає належності Косова, то формально не міг допустити на свою територію гравців команди. Тому домашні матчі з косоварами синьо-жовті повинні були зіграти поза межами України. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Радіо Свобода, Німецька хвиля, інтернет-видання «Українська правда», Уніан та Громадське ТВ. Покупцям чи продавцям нерухомості агент Петро Аравський допоможе реалізувати продаж або купівлю нерухомого майна завдяки широкій клієнтській базі та ефективній рекламі. Пан Аравський забезпечить вам юридичні та документальні супровід, надасть якісні консультації з питань, пов'язаних з купівлею, продажем, орендою квартир, будинків, земельних ділянок та комерційних об'єктів. Звертайтеся до Петра Аравського за номером 514-679-8578 або завітайте на сторінку peterravsky.com. Як сказано у хорватському прислів'ї, найкраща зубна щітка – це та, що часто вживається. Чистіть зуби щіткою та нитками.
зубарями і звертайтесь до дентиста. Дбайте про свої зуби, і вони довго слугуватимуть вам. А не дбатиме про них, то й вони підуть геть від вас. Доктор Тарас Конанець та доктор Клавдія Бураку – монреальські дентисти, які отримують справжнє задоволення від того, що їхні пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до їхнього офісу. Кабінет доктора Тараса Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Кабінет доктора Клавдії Бураку міститься на розі Котенеж і Едуа Монпеті. Телефон 514-731-4077. Та хоч доктор Конанець і доктор Бураку представляють окремі кабінети, вони об'єднано оголошують свої обслуги українській громаді, котра потребує підтримки від українських підприємців. Їхнє оголошення на радіопрограмі «Український час» запевняє нашу дальшу обслугу як середник спілкування для громади. Монреальська літературна студія при Українському національному об'єднанні запрошує всіх шанувальників слова, письменників, поетів, есеїстів, перекладачів і просто читачів на чергове засідання в суботу 22 жовтня о 17 годині в домі УНО за адресою 405 Avenue Fairmount Захід. В програмі онлайн-зустріч з найскравішим українським драматургом сучасності Павлом Ар'є. Всесвіту ворота золоті із джерел української мистецької думки. У концерті прозвучать твори української етнічної класики, що беруть свої початки з європейської мистецької практики України 17-18 століття. Інструментальні композиції для старосвітської бандури, солоспіви відомих українських композиторів, а також твори всесвітньо відомих поетів, що сформували традицію українця-митця. Доповідач вечора огляне історичні факти, що вплинули на формування феномену культури України, проявленого в символіці, ідеології, піснях, звичаях та обрядах української нації та на долю її митців. Субота, 22 жовтня 2016 року, 405 Fairmount West о 19:30. У програмі Таня Навольська, меццо-сопрано Світлана Лисогор, оповідач Григорій Гладій, актор Віктор Мішалов, бандурист. Зібрані кошти будуть спрямовані на хірургічний проект України – Центр глобальної хірургії. Квитки $25, для студентів $15, для людей старшого віку – 65 і плюс $20. За квитками звертатися до Надії Димко на телефон 514-833-9844. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є, і більш нічого не треба, щоб почати підспівувати. На масштабних фестивалях, як, наприклад, Монреальському українському фестивалі чи у невеликих міських клубах, пісні гурту Madheads накривають потужною позитивною енергією. Та поки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Гурту Madheads цього року виповнюється 25 років. Гурт за віком – однолітки незалежної України. Правда, вони мають англомовну назву, адже починали кар'єру в Європі. Але саме там слухачі звернули увагу членам гурту на власний український колорит, який проглядався навіть в їхніх англомовних хітах. Та проривається крізь суто роковий склад колективу. Відтоді вони змінили курс, зосередившись на українських піснях і відчули особливу підтримку аудиторії. Тож більша частина творчості гурту написана саме українською мовою. А про зміни стилю музики в інтерв'ю розповів фронтмен гурту Madheads Вадим Красноокий.
Розмову записав продюсер українського часу Симон Куклевський в Монреалі під час українського фестивалю, де гурт виступав як гедлайнери. Madhead поділяє спільну річницю з сучасної України, які були створені 25 років тому. Вітаємо з срібною річницею. Дякую, дякую. На відміну від України, яка майже має довгу історію, розповідайте нам трохи про себе. До народження Madhead і що привезло до її створення? Спочатку в якості формації рокобілі. Спочатку це була любов до західної рок-музики, в основному англомовної, звісно ж, і я слухав багато різного, починаючи від... Перша група, якою я захоплювався, це були The Beatles. Потім все ще міг дістати, це ще був Радянський Союз, але вже було можливість діставати такі записи. І мені, звісно ж, хотілося бути рок-музикантом, тому що мені подобалася ця музика, мені хотілося самому щось таке грати. І потім я для себе відкрив рокобілі. І це було щось таке дуже несподіване. Для України. Для України дуже несподіване. Справжній той первісний рок-н-рол, починаючи від Еліса Преслі і аж до таких груп, як Stray Cats, які більш сучасні на той час, коли які були дуже-дуже популярні. Я захотів, щоб така музика звучала в Києві, а оскільки інших таких музикантів не було, то я створив власну групу і назвав її Madhead, щоб це було так по-рок-н-рольному, співзвучно із Stray Cats, тому це починалося звідти. Але також на той час була дуже велика європейська сцена цієї музики, і ми почали їздити в Європу виступати там. Ми видавали в Німеччині наші перші CD, перші три альбоми. Видавалися в Німеччині, були англомовними. Ми багато виступали на європейських фестивалях. Вдалося виступати, може, чи зустріти Брайана Сетцера? Брайана Сетцера не вдалося по сьогоднішній день, але контрабасист Stray Cats Лі Рокер, я був на його концерті на сольному, у нього був блюзовий проект Лі Рокерс Біг Блу, і я чув його в Німеччині ще в 96-му році. Це був один із перших концертів, коли я наживо побачив такого музиканта. Black and orange stray cats sitting on a fence. Ain't got enough dough to pay the rent. Але це, скажімо так, це був такий перший етап історії Madheads, англомовний, називаємо його, і рокабільний. Бо у нас і досі часто, із-за того, що Вікіпедія починається з того, що Madheads грають рокабілі, хоча це було дуже давно, колись, але це постійно йде в усі публікації сучасної преси, бо люди не завжди не орієнтуються, що то є рокабілі, особливо в Україні. І вони думають, ну щось оригінальне, хай буде. І воно трошки залишилося? Так, звісно, бо це мій музичний бек. Round. Я від нього не відмовляюся, і воно у мене є і в гітарній грі, і в піснях. Але було потім багато іншої музики, якою я слухав, яка мені подобалася, і яка мене надихала на створення чогось нового. І прийшов момент, коли я зрозумів, що я не хочу, щоб це була тільки англійська мова, а що мені цікаво було би спробувати українською. Ну, власне, ми і російською пробували, тому що це дві мови, якими я вільно володію. Але те, що вийшло саме українською, було дуже цікаво, тому що україномовної музики, такої сучасної рок-музики в Україні було дуже мало. Вона тільки народжувалася, і Madheads були одною з тих груп, які тим займалися. І я коли почав власні пісні створювати, я зрозумів, наскільки мова важлива, наскільки вона впливає на музику, тому що музика, навіть та сама музика звучить уже інакше, і оскільки українська мова дуже мелодійна, вона дуже цікаво поєднується із якимись відомими ритмами. Ну, наприклад, фантастично українська звучить в регі. Тому наші найвідоміші пісні, вони саме такі, Надія є, це фактично регі-пісня, і вона з регі-настроєм, але вона, це українське регі. Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Та
Вадим Красноокий, лідер популярного українського рок-бенду Mad Heads, народився в російськомовній сім'ї, вільно володіє українською, вивчив в школі. Також спілкується і пише пісні англійською мовою. Вдома розмовляє виключно рідною мовою, тоді як його жінка Оксана – російською. Сім'я пояснює це бажанням привити дитині обидві мови водночас. Зараз Даніл вільно володіє українською та російською, вивчає англійську. Продовжуємо слухати розмову Симона Куклевського із паном Красноокем. На краю се лахатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смерека. Ще одна ідея, яка мені на той момент, це був десь початок 2000-х років, не давала спокою, це те, що от існує автентична українська народна музика, народна пісня, пісні, які в Україні всі знають, співають за столом, коли вип'ють. Але дуже мало того в сучасному звучанні. І ми почали експериментувати з народною піснею українською, так, щоб робити в стилі Mad Heads. На той момент це було більше таке щось, як ска-панк. І от, власне, перші такі пісні, як «Смерека» в нашому виконанні, «Ой, на горі два дубки», і там ще декілька інших, вони нас дуже надихнули, тому що ми самі були у захваті від того, що вийшло, а ще більше були у захваті від того, як люди в Україні реагують на це. Ви слухаєте розмову Симона Куклевського із Вадимом Красноокем, лідером популярного українського рок-бенду Mad Heads. Продовження ви почуєте після перерви. Буває, що хочеться кричати, небо розірвати, і довкола все не так. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону «Перукані» за адресою 1510 вулиця Доліг-Ліз на розі вулиці Декарів-Сен-Лоран біля метро Дюкалеж, запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для всієї родини. Пан Олександр володіє своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 514-744-6351. Підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Доліг-Ліз на розі вулиці Декарів-Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи. Монреальські приятелі Українського католицького університету мають шану запросити вас на благодійний бенкет в суботу вечір 5 листопада в Сент-Мон-Рояль під адресою 2200 Мансфілд на розі вулиці Шербрук в центрі міста. Початок о 6 годині вечора. Головними доповідачами цього року будуть пані Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України і почесний сенатор УКУ. Віктор Малярик, світово-відомий журналіст і співведучий програми W5 канадської мережі CTV і автор багатьох книжок. Мистецьку програму озвучить популярна співачка Оксана Муха. Осіяла конопельки, то великі, то маленькі. Квитки можна набути в Українській народній касі або замовити телефонічно від Юрія Мончака, подзвонивши на число 514-366-4528. Ціна по $125 включає посвідку на звільнення з податку на суму $25. За усі інші пожертви отримайте посвідку звільнення з податку на 100% пожертви. Будемо вдячні за вашу підтримку. І життя своє скінчила. То за того милимо. Молода кров так хоче жити. Багато пісень, в тому числі і пісню «Молода кров», Вадим Красноокий, лідер популярного українського рок-гурту Mad Heads, присвячує всім подіям на Майдані. В
Група Madheads часто подорожує, також відвідує зони АТО. В Росію група не їздила з концертами понад 10 років. Завжди некомфортно почувалася в тому шоу-бізнесі. Продовжуємо слухати розмову Симона Куклевського із Вадимом Красноокем. Ви згадували, що за останні 10 років ви в основному гастролюєте в Україні. Тема патріотизму якраз набула більшого значення з 2005 року з альбому «Надія є», так? Яка триває по сьогоднішній день з вашим останнім альбомом 8. Багато пісень, в тому числі і пісню «Молода кров», ви присвячуєте всім подіям на Майдані. Звісно ж, ця тема набула велику амплітуду, рівень емоцій виявляється більш глибоким. Чи це тому, що композитор стає все більше зрілим? Ну, зрілість – це мій персональний процес. А я про це говорю. Події, в яких ми живемо, вони, звісно, впливають, тому що творчі люди, вони віддзеркалюють те, що довкола відбувається, і коли дуже сильні події, сильні емоції, те, що переживає Україна, особливо за останні 2 роки, дуже трагічний час і разом з тим дуже героїчний. І, звісно, насправді мені важко писати пісні про наше теперішнє українське життя. І коли був Майдан, ми там співали наших пісень, тих, які вже були написані, і наші пісні грали і без нас. Практично щодня на Майдані щось із Madheads обов'язково звучало. От. А те, що я хотів заспівати, я не встигав навіть зафіксувати в пісні, тому що так швидко змінювалися події, і те, що хотілося сказати на початку, вже було не те, що хотілося сказати через тиждень, через два. А коли почалися найбільш трагічні події, коли почали люди гинути, то це мене просто паралізувало з творчої точки зору. Тому що, ну, це дуже-дуже сильні переживання, якими важко ділитися, ну, і важко навіть собі самому в них зізнатися, і до кінця їх не хочеться, а до кінця відчувати і повертатися до них. От, але разом з тим, та пісня, яка зріла практично від перших днів Майдану, і перші слова, якої я вже тоді для себе знайшов, і пісня, яку я хотів, ну, те, що я на Майдані побачив як найголовніше для України, на мою думку, це молоде покоління українців. Це ті люди, які народилися у незалежній Україні, досить юні, дуже... Якраз пасує. місцями дуже юні люди, але які вже зовсім інакше мислять, які дуже цінують свою країну і готові заради неї на серйозні вчинки, в тому числі готові віддавати життя, готові боротися за свої права, готові боротися за таке майбутнє для своєї країни, в яке вони вірять. І от цих людей я побачив багато. Я бачив, як це покоління підростало, бо на наші концерти вони постійно приходили. Я бачив, як змінювалися ці покоління, тому що ми постійно граємо музику, яка адресована насамперед юним людям, тому що це рок-н-рол в основі своїй. От, і коли оці покоління нових слухачів приходили на наші концерти, і в перших рядах ми бачили там хлопців, дівчат по 15-17 років за останні роки. І я бачив, що це щось зовсім інше, що такого, що в Україні не було таких людей. І от вони ще підросли, і тоді стався Майдан. І я бачив, як вони беззастережно йшли і волонтери, і беззастережно їхали на Східну війну. І, звісно, це не тільки справа молодих українців, всіх поколінь долучаються, і, ну, але я думаю, що ті, які долучаються, вони молоді душею. Тому все рівно пісня «Молода кров», вона от про це. А вже те, що вона описує ці всі події, і Майдан, і війну, і воно так все туди вмістилося, фактично. Я не знаю, чи я буду ще якісь пісні про це писати. З одного боку, дуже багато думок і дуже багато є чого сказати за цей час, а з іншого боку, все-таки не хочеться, щоб пісні були схожі на заголовки з газет або з цитати з новин. Тому що пісня, вона повинна жити довше, і вона повинна мати в собі якусь таку вічну цінність. Нехай все змінюється, нехай історія йде собі далі, а щоб до цієї пісні можна було повертатися. Ну, але я думаю, що «Молода кров» – це пісня, яка все-таки вона от просто закарбувала той момент. І я сам, коли її записував, у мене були проблеми з тим, щоб записати вокал в студії, тому що голос зривався, тремтів від хвилювання, від того, що я знову переживав все це те, про що я хотів заспівати. І ну, я тепер, можливо, вже через, от ми вже її другий рік співаємо, я вже можу себе на концертах контролювати.
Я це розумію, слухаючи таку пісню, яка зимова спекота, мені також так, так. Емоції. Ваші пісні переважно позитивні і драйвові, як ви казали. Здається, що ви не старієте. У вас не бракує енергії на гастролях. Які плани на майбутнє? Ну, загалом будемо займатися тим, чим ми займалися. Будемо створювати музику, будемо експериментувати, шукати якісь нові форми. І, зрештою, те, що зараз звучить в Україні Madheads, у нас з'явився новий дуже талановитий музикант, і ми експериментуємо з сучасними комп'ютерними технологіями, хоча це залишається рок-музикою. Дякую за дуже цікаву розмову. Пане Вадиме, бажаю вам подальших успіхів у вашій музичній кар'єрі. Нехай Бог дасть вам силу продовження надихати нас із вашими піснями, які, я вважаю, сприяє зростанню більш сильної нації. Дякую вам, бажаю всім гарного настрою і до зустрічі в Канаді. До зустрічі, дякую. Ви слухали розмову Симона Куклевського із Вадимом Краснооким, лідером рок-гурту Madheads. Пан Краснокий народився у Києві. Йому 42 роки. Закінчив зварювальний факультет Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Відразу по закінченні середньої школи створив гурт Madheads, який став дуже популярним. Гурт виступав у рамках Монреальського українського фестивалю у вересні цього року. Послухаємо пісню «Молода кров», яку Вадим Краснокий почав писати з перших днів Майдану і присвячує всім подіям Революції Гідності. Пісня з останнього альбому «8» гурту Madheads. Молода кров, так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров, тече без упину, молода кров, змінить країну, молода кров. Так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров, тече без упину, молода кров, змінить країну. Багряну виплесне рясно на плитку Майдану. Крапля до краплі стануть в калюжі. Гнів і любов не залишать байдужих. Відлік піде на години і дні. Щирість і мужність знову в ціні. Пісня і молитва, полум'я й від. Жовто-блакитним здивується світ. Молода кров, так хоче жити. Молода кров, співати. Молода кров тече без упину, молода кров змінить країну. Молода кров так хоче жити, молода кров співати, любити. Молода кров тече без упину, молода кров змінить країну. Карти розкрито, світ буде знати. Ворог, що звик маскувати з-під брата. Злодій, брехун, кровожер і пуйло. Зробить усе, щоб нас не було. Та в нас тільки кров, і вона буде литись. В нас тільки правда, і нема куди дітись. В нас тільки віра, що маєм свій шлях. Наша свобода і наша земля. І молода кров так хоче жити. Чоло. Ті, хто на всьому рубає бабло, будуть хапатись за схеми пусти.
тільки на берег не всім догрести, бо море хвилюється, весла рве з рук. Час для героїв і час для падльок, а наше життя іншого нема. Тільки би все це було не дарма. Тільки би все це було не дарма. Молода кров так хоче жити, молода кров співати, любити. Молода кров тече без упину, молода кров змінить країну. Молода кров, молода кров, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну. Experience Oktoberfest on one of the world's best beaches. Germany's world-famous beer festival is coming to Cuba at Breezes Veradero Resort. Ein Prosto Gemütlichkeit! Celebrate Oktoberfest month exclusively at Breezes Veradero with live performances, authentic German cuisine, and oompas of fun. Stay between October 3rd and 30th. All Oktoberfest activities are included in your stay. Book your all-inclusive Breezes Veradero Resort Oktoberfest getaway now, online or through your travel agent. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час». В ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви Монреалі. І з вами біля мікрофону у студії її постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парох церкви Успення Божої Матері на Розимонті. Дорогі радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час». В ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви Монреалі. І з вами біля мікрофону у студії її постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парох церкви Успення Божої Матері на Розимонті. Слава Ісусу Христу! Шановні наші радіослухачі! Нещодавно у Торонтонській єпархії відбулася надзвичайно велика і важлива подія, а саме освячення нововідбудованої церкви святого пророка Іллі у Бремтоні, провінція Онтаріо. Всі ми пам'ятаємо, як ранньою весною 2014 року усіх нас сколихнула сумна звістка про те, що вогонь знищив цю чудову та дуже унікальну дерев'яну церкву нашої єпархії. Сталося це якраз напередодні офіційного візиту Торонтонської єпархії патріархом Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Глава нашої церкви згадує тодішні події, як він приїхав подивитись на згорілий дотла храм у Бремтоні. Тоді його вразило те, що громада, котра втратила свою церкву, не втратила своєї віри, і, стоячи на попелі, співала воскресний тропар. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Вже тоді було зрозуміло, що люди докладуть усіх зусиль, щоб відбудувати свою церкву. Що цей храм знову, я не мов би, як воскреслий Христос, воскресне. Саме тому Блаженніший Святослав ще тоді пообіцяв обов'язково приїхати і освятити нововідбудований храм, і свого слова дотримав. Посвячення відбулося в суботу, 1 жовтня, при співслужінні єпархіального єпископа Кирстефана Хміляра,
та за участі численного духовенства і мирян. Усе сприяло цій величавій події, навіть дощова погода змінилася на кращу, коли отець нашої церкви разом із співслужащими вийшов на обхід церкви із святими тайнами. Особливим і діткаючим моментом освячення нововідбудованої церкви святого пророка Іллі став момент, коли блаженніший патріарх Святослав, ставши на коліна, обличчям повернений до людей, виголосив спеціальну молитву освячення храму. У своєму духовному слові глава нашої церкви пояснив цей обряд, сказавши, що коли храм ще не є освячений, ще немає святих таїн, ані немає мощей святого, вкладених у святий престіл, то найбільшою святістю тоді є вірні, перед котрими патріарх стає на коліна. Вони є живим храмом Святого Духа, котрий живе в їхніх душах. Вони є містичним тілом Господа нашого Ісуса Христа. Хочу запропонувати вашій ласкавій увазі, дорогі наші радіослухачі, послухати запис проповіді блаженнішого патріарха Святослава, проголошеної під час освячення храму святого пророка Іліти Світянина у Бремтоні, провінція Онтаріо. Glory be to Jesus Christ! Glory be to God! Слава Ісусу Христу! Слава Тобі! Today, according to the Gregorian calendar, our church celebrates a very particular feast dedicated to the Blessed Virgin Mary. The feast of holy protection of the Virgin Mary upon the church and all world. Сьогодні ми святкуємо особливе свято Пречистої Діви Марії, свято покрова Пресвятої Богородиці. Why I say that that is very unique feast of Our Lady? Because normally in our liturgical calendar we would commemorate some events of her earthly life. We would celebrate feast dedicated in her honor by the Holy Spirit taking part in some events from the past. Але коли ми святкуємо свято Покрова Пресвятої Богородиці, ми святкуємо щось, що Пречиста Діва Марія робить сьогодні. Ми духовними очима наче вглядаємося в небо і бачимо її дію, її участь у небесній божественній літургії сьогодні. Сьогодні, беручи участь у житті церкви небесної і земної, вона виконує особливу службу. Вона стоїть в молитві заступництва перед престолом Всевишнього Бога і покриває нас, заступає нас, захищає нас своїми молитвами. Today, our Mother of God is standing before the heavenly altar of our God. And with her prayers, with her beseeches, he is praying for the church in the earth. With his praying of the special prayer of protection, he is participating in the life of the church today. Дуже часто ми на землі чуємося незахищеними, правда? Дуже часто ми відчуваємо себе в різного роду небезпеках. І саме тоді, коли найбільше небезпеку переживає людина, віруюча людина повинна пам'ятати, що ми з вами є добре захищені, добре охоронені і покриті. Ми ніколи не є самі, тому що, можливо, в той момент, коли найбільше нам бракує певності і захисту, покров Пречистої Діви Марії спочиває над нашою головою. Ось чому покров Пречистої Діви Марії є свято українського війська. Починаючи із козацьких часів
І закінчуючи українським військом сьогодні, свято Покрова є свято українського війська. Тому що хто як не солдати, які захищають свою землю, є найбільшою небезпецею. І саме в цей день церква відкриває небесну дійсність для того, щоб показати, що солдатів захищає Пречиста Діва Марія, а військо захищає мир і спокій і життя своїх людей. There is a special tradition in Kyiv. A special tradition in Kievan church. Probably you know that in very ancient cathedral of Santa Sofia, Holy Wisdom in Kyiv, we have a special mosaic. Oranta, Virgin Mary, who stays with her open arms in sitting prayer. And the spiritual tradition of the Kievan church says, доки буде стояти нерушима стіна, Богородиця в молитві, доти ворог не зможе подолати ані міста Києва, ані народу Київської Русі. Because Mother of God is saying in unceasing prayer, no one among the enemies would prevail over the city of Kyiv and over the people of God of that Kievan church. Тому-то три роки тому, напередодні свята Благовіщення, коли тільки ворог напав на Україну, ми урочисто відновили посвяту, яку зробив князь Ярослав Мудрий, посвяту Київської землі і всієї України під покров Пречистої Діви Марії. Навіть тоді, коли Україна була найбільш беззбройна, не зміг і не зможе ніколи її вимогти. Бо Богородиця стоїть з піднятими руками і молиться за всіх нас. Today there is, I would say, outstanding historical day in the life of this very, very unique community, St. Elijah Church in Brand. More than 2 years ago, it was May 2014, I came in the same place and I saw community which was not mourning, but rejoicing, singing hymns of the resurrection or the ashes of the newly burned church. Seeing you 2.5 years ago, I was impressed. I have to say the same that probably those ambassadors of King Volodymyr conveyed to him after they visited Svyata Sofia in Constantinople. Praying with you here, my feeling was, well, I do not know where I was on that moment, in the earth or in the heaven, but I was at the ashes of the church. I don't know where I was in that moment, but I'm sure that God dwells with those people. With awe and fear of God. In that moment of tragedy, but even, I would say, Christian hope. I gave a promise to you to come and consecrate the church where it would be rebuilt. I have to say, on that moment, I wasn't sure if I would be able to ever complete that promise. Do you know why? Because in the same moment where we were standing on the ashes of your church, hundreds of thousands of Ukrainians were mourning their cities and villages in Ukraine. The cities and villages which were burned down by the bombs and rockets of the new arrived aggressors. We were not sure what would be happening with us, you know, in a few days in Ukraine. Would I be alive in order to come and to stay and to consecrate your church today? But I have to say,
that probably right now we have the same feeling as the same prophet Elias when he was taken into heaven into that very special chariot from the ashes of the earthly challenges and tragedies arises a hope and new life of the Christian communion, the Church of God. May you be the hope for Canada, as the Christians are a hope for new Ukraine in our country. Нехай святий пророк Ілія, якому ми посвятили цей храм, буде цим посередником божественної благодаті, Божого життя. Бо він перейшов від життя до життя, не знаючи смерті. Так само, як Пречиста Діва Марія у своєму устенні перейшла від життя до життя. Нехай він за посередництвом Пречистої Діви Марії веде усіх нас дорогою цього земного життя. Навчить нас відчувати Божу присутність і жити у Його любові. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Нагадаю, ви слухали релігійну рубрику Української католицької церкви Монреалі. З вами біля мікрофону у студії був її постійний ведучий отець Ігор Ощіпко. І ми з вами слухали проповідь блаженнішого патріарха Святослава, виголошену на божественній літургії під час освячення храму святого пророка Іллі у Бремптоні, провінція Онтаріо. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. Щиро дякуємо усім вам, наші дорогі радіослухачі, і до наступної зустрічі на хвилях Монтреальського радіо «Український час». Слава Ісусу Христу! Наша програма добігає кінця, її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, отець Ігор Ощіпко, Галина Ваверчак, Симон Куклевський та Ліна Гаврилів. Особлива подяка родині Темерти та фірмі Альфред Далер Меморія. Завершуємо нашу програму милою колисковою «Зірки мигтять» у виконанні Оксани Мухи, лауреата гран-прі першого міжнародного конкурсу українського романсу імені Квітки Цісик, яка виступатиме на благодійному бенкеті на підтримку Українського католицького університету, що відбудеться в Монреалі 5 листопада. На все вам добре, шановні радіослухачі, гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякуємо усім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Зірки мигтять, всі діти сплять, дитина хоче спати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати. Жив собі князь, жив собі паж, і була ще царівна. Жили в гаю, наче в раю, краса красі нерівна. Жили в гаю, наче в раю, краса красі нерівна. Царівні ті любився князь, любилися обоє. Царівні ті любився паж, любилися всі троє. Та враз прийшла пора страшна, жорстока смерть наспіла. Князя з'їв пес, пажа з'їв кіт, царівну мишка з'їла. Князя з'їв пес, пажа з'їв кіт, царівну мишка з'їла.
А щоб тобі не було жаль, скажу лиш для розради. З цукру був князь, з тістечка паш, царівна щоколяди. З цукру був князь, з тістечка паш, царівна щоколяди.